Ріпак – культура, яка приносить агропідприємству перші і зазвичай відчутні надходження у виробничому сезоні. Тому вирощуванню цієї культури господарники приділяють особливу увагу. Агрофірма «Світанок» – потужне агропідприємство, яке працює за інтенсивними технологіями. Щодо ріпаку, то третину його площ засівають гібридами компанії «Сингента». Сіяли різні гібриди, а років вже 10 сіємо гібриди компанії «Сингента». І 10 років ми сіємо гібрид «Технік», НК-технік. Ось ви маєте змогу подивитися його в наявності. Це гібрид з хорошою потенційною врожайністю, невибагливий до системи живлення, але що треба є система землеросту, те ми все в нього вкладаємо, все робимо. Ми його завжди збираємо від 3 до 4 тонн. Тобто гібрид сам по собі. А чому «Сингента»? Тому що ви самі знаєте, «Сингента» – це одна з передових компаній по виробництву ріпаку, особливо соняшника і кукурузи. Ми сіємо як гібриди з соняшника, так і кукурузи. Кожен гібрид, як і людина, зі своїми потребами та вимогами. І щоб догодити йому, потрібно знати, яка система вирощування підходить йому найкраще. І спеціалісти компанії «Сингента», каже Василь Володимирович, допомагають у цьому. Звичайно, допомагають, підказують, якщо треба, консультуюсь. Нашим менеджером Юра Сорока. Все, що треба, все підказують. Брендова компанія, якою дуже приємно працювати, як з співробітниками, я вважаю їх як своїх колег. Тобто вони всі виросли в полі і все знають, можуть підказати любу хвилину. То, що я не знаю, раджуся. Юрій Сорока, менеджер компанії «Сингента», частий гість на полях агрофірми. Цього разу оглядає ріпакові площі. Прекрасний ріпак, хорошо результувався, врожай, я надіюсь, дуже добрий. Саме головне, щоб погода посприяла для збирання господарства. Я надіюсь на високий, хороший врожай. Агроном, я думаю, теж надіється на хороші. Цей гібрид здатний який врожай давати в нашій землі? В нашому районі 4,5, максимум 5 тонн, в нашій області може давати. В залежності від погоні. Ми збираємо. Від 4 тонн вони постійно збирають, може давати потенціал врожайності до 5 тонн гектара. Ми десь через місяць, думаю, плануємо його почати обмолот. Плануємо робити дисекацію і буде обмолот, звичайно. Ви задоволені станом такого? Задоволений. Крім високої врожайності, гібрид «Технік» радує господарів високим вмістом олії, адже економіка – то перш за все. У цьому році в агрофірмі «Світанок» висіяли гібрид-новинку «Анабелла». Про врожайність ще говорити рано, але вигляд він має чудовий. Досить добре переносить перепади температури, досить добре переносить такі приморозки суттєві. В цілому приземівля – одна з найкращих у нього. По урожайності – надзвичайно високий потенціал урожайності, маємо надію на гарний урожай саме в цьому господарстві. От, як ми бачимо, достатня кількість є генеративних органів, значна кількість є бічних стебел. Наше стебло чисте, це є успіхом до гарного урожаю майбутнього. Гібрид новинка ще не дуже займає великі площі, але ті клієнти, ті наші господарники, які посіяли вже цього року і попередній рік, які посіяли цей гібрид, надзвичайно ним задоволені. Він вражає своїм таким доволі гарним зовнішнім виглядом. Рослини в полях стоять потужні. Тобто наші клієнти задоволені. Вони мають надію дійсно на високий урожай. Це той гібрид, який себе оправдовує, окуповує. Агрофірма «Світанок» – партнер «Сингенти» не тільки з вирощування ріпаку. Тут постійно висівають і гібриди соняшнику та кукурудзи цієї компанії. І не бояться випробовувати гібриди новинки. Кажуть, упевнені в тому, що «Сингента» не підведе. Соняшник вже кілька років ми сіємо їхній гібрид «Суміко». Це йде під експрес. Останні роки, в прошлому році, ви знаєте, яка була ситуація з соняшником, з урожайністю, ми його зібрали по 39 центнерів. І при сьогоднішній, чи при осінній ціні реалізації, це ми були дуже на коні, тому що ціна була за 20 тисяч за тонну. Кукурузу ми стабільно сіємо 3-4 гібриди, такі як Фотон, Марімба, Імпульс, це новинка вже, які дають за від 9 до 11 тонн нас, сухі возі. Тобто ми задоволені і все випробуємо. З кожним роком ми пробуємо якісь нові гібриди. Старе – хороше, а нове має бути кращим, зауважує агроном. Щодо ріпаку, то під урожай наступного року «Сингента» підготувала для аграріїв потужні новинки. На демополі агрофірми «Ольгопіль» вони в одному ряду з уже відомими гібридами. І не поступаються їм за своїм станом. Сюди сільгоспвиробники приїздять, аби порівняти гібриди та вибрати ті, що найкраще підійдуть саме для їхнього підприємства. Знаємо, компанія «Сингента» – лідер з виробництва насіння олійних культур, в тому числі і ріпаку озимого. Налічує в портфоліо компанії є 6 гібридів. Це гібрид «Технік», «Савео», «Мартен», «Анабелла», «Харнас» та «Торис». Зараз ми знаходимося біля гібриду «Анабелла». Це
один із найбільш високопродуктивних наших гібридів. На сьогодні має потужний корінь. В полі ми налічуємо на кожній рослині 12-14 бічних пагонів. Як ми бачимо, рослинка наша здорова, да? Вона не пошкоджена шкідливими організмами. Є така значна кількість наших стручечків, це є залогом нашого високого урожаю. Досить гарно реагує на удобрення. Асортимент гібридів ріпаку від Сингенти дозволяє підібрати гібрид не тільки під умови вирощування та певні технології, а й для різних строків посіву. Гібрид Анабела та Мартен краще починати ними сіяти, скажімо так, з ранніх строків посіву, продовжувати гібридами Савео, Технік, Торес та Харнас. Вони швидше стартують в осінній період, вони весною краще відновлюють вегетацію. Всі наші гібриди створені сейф-крос методом, це високоурожайні гібриди, пристосовані до примх природи, пристосовані до якихось огріхів, помірно пластичні ми маємо гібриди інтенсивного типу. Всі наші гібриди високопродуктивні та з високим вмістом олії, двохнульові, відсутній вміст глюкозинолатів та ірокової кислоти. Агрофірма «Ольгопіль», на базі якої закладене це демополе, під ріпаки виділяє близько 800 гектарів землі. Головний агроном Іван Діхтяр про це демополе знає все. Для того, щоб сьогодні конкурувати на ринку, мати гарні врожаї, господарство з року в рік щорічно висіває демопосіви гібридів як ріпаку, гібридів як кукурудзи. Господарство «Елітна сінгосп» по зимі пшениці, от рядом є демопосів сортів озимої пшениці, тому що це дає нам можливість бачити, як ведуть різні сорти, різні селекції, різних компаній в наших умовах. І серед цих гібридів ми маємо можливість вибрати краще з кращих, то, що пристосоване для наших умов. Ну, в даному випадку компанія Сінгента виставила своїх 4 гібриди. Ну, я вважаю, що це в них лінійка не мала, але це кращі з кращих. Вони виглядають достойно. Ви бачите стручки, які виповнені. Агрофірма «Ольгопіль» – постійний партнер Сінгенти. Сонячник ми сіємо порядку 800-900 гектарів, то 100% це компанія Сінгента. Вони лідери. В них непоганий ряд гібридів зерної кури. Також у нас є окремі гібриди цієї компанії. Ну і в даному випадку система захисту, препарати, починаються гербіциди, фунгіциди, інсектициди, їхній ряд, будемо сказати, достойний. Вони виглядять, і багато препаратів, які особливо фунгіцидні дії, ми застосуємо імені компанії Сингента. Агрофірма «Ольгополь» далі буде продовжувати застосовувати ці препарати, тому що застосування цих препаратів дає можливість нам отримати високі врожаї. День поля – це завжди щось корисне для фермерів. І хоча у зв'язку з карантинними обмеженнями вони збираються групками невеликими, такі зібрання проходять продуктивно. Компанія «Сингента» проводить для виробничників семінари, навчання, дні полів. Завжди рада бачити на своїх полях гостей і на полях господарств, які дають нам можливість проводити такі красиві дні полів і вирощують такі прекрасні, чудові гібриди. Ріпаки на цей рік, як на даний момент, в цьому господарстві чудові, прекрасні. Врожай очікуємо, дивлячись на даний момент, в межах від 4 до 5 тонн. Надіюся на краще, щоб був найкращий врожай. Наші гібриди мають високу олійність і хорошо себе зарекомендували на території України. Цього року в нас в широкій продажі підуть два нових гібриди – це «Анабела» і «Харнас». Ці гібриди завойовують поля і серця наших товаровиробників. Якщо взяти технік, це наш стандарт, можна сказати, і самий універсальний гібрид, який ми рекомендуємо сіяти на всій території, і він з року в рік стабільності. Він входить в десятку найкращих гібридів України. Мартен – це наш гібрид, ми його характеризуємо для ранніх строків посіву. І гібрид, який має високу зимостійкість, і він рекомендований іменно для цієї зони. На тих партнерів, які найближчим часом замовлять насіння гібридів озимого ріпаку та гібридів озимого ячменю, чекає вагома знижка.